Чому вони відкрились пізніше? Голова комісії при проведенні ранкового засідання, коли роздавала бюлетені, топочка розлетілася. Вона мусила їх перерахувати, тому що видати за 2 чи за 3 столи, не знаю скільки в них, вона не могла просто так, невизначену кількість. Це форс-мажор, і я не вважаю, що це якесь таке чи порушення, чи ще щось.